Вітаю, це поліцейські хроніки. Яким видався тиждень для Національної поліції в Одеській області, дивіться далі в програмі. Одеські копи провели спецоперацію та впіймали трьох втікачів з колонії суворого режиму. План «Сирена», який багато в Одесі недолюблюють, тому що перекривають, сработав ефективно на 100%. В Іванівському районі поліцейські затримали чоловіка, що вбив товариша по чарці. В теперішній час, за вказаним фактом, слідчим відділом Іванівського відділення поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. В поліції з'ясовують обставини жахливої аварії на трасі Одеса-Київ, де загинули 5 людей. Говорить водитель цього автомобіля, тому що у нього заглох двигатель, прекратив роботу свою. І в результаті движущий автобус врізався в нього вже ззаді. Спецоперація «МАК-2018» у розпалі. Поліцейські викрили наркосадівницю, яка вирощувала коноплі та мак. У Іванівському районі поліцейські затримали вбивцю. Все відбулося в селищі Радісне. Чоловіки, які розпивали алкогольні напої, посварились через загублений мобільник. В результаті 46-річний зловмисник схопив столовий ніж та перерізав горло своєму товаришу. Від отриманих поранень 59-річний хазяїн квартири помер на місці. Наразі за навмисне вбивство з обтяжуючими обставинами затриманому загрожує до 15 років в'язниці. Вказану особу співробітниками поліції було затримано та в теперішній час за вказаним фактом слідчим відділом Іванівського відділення поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. Вказану особу затримано та їй повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину. В поліції з'ясовують обставини різанини, в результаті якої загинула людина. Подія сталася в районі Адміральського проспекту. Біля одного з будинків знайшли тіло чоловіка з перерізаним горлом. Копів викликали місцеві мешканці. За попередньою інформацією, два чоловіки вживали алкогольні напої. Між ними виник конфлікт, який переріс у бійку. За даними слідства, вони почали наносити один одному удари ножем. В результаті гість отримав смертельне поранення, а господар квартири з ушкодженнями грудної клітини, передпліччя та нирки опинився в реанімації. Слышав дико кричать жінки. Когда открыл дверь, вот возле того окна, лежит этот человек. У него перерезано горло, он здесь в крови, все. Приехал в милицию минут через 20, потом приехала скорая, ну скорая уже приехала, да. Ну не живой уже был, уже был труп. Одеські поліцейські провели спецоперацію під кодовою назвою «Сирена» та впіймали трьох ув'язнених, що втекли з колонії на Ліздорській дорозі. Спочатку затримали двох чоловіків, які після невдалої спроби залишити місто переховувались у Малиновському районі. Ночі в 4 утра залізли в склад, пролізли дергою, втекли, забігли у цей. Вкладовище, через вкладовище втекли на нефтяника. Сиділи там до вечора, потім приїхали і нас задержали. Невдовзі у кайданках опинився й третій втікач. Тепер усім трьом засудженим після повернення за грати загрожує від 5 до 8 років, що додадуть до попереднього покарання. У масштабній спецоперації, крім поліції, приймали участь прикордонники, Нацгвардія та кримінально-виконавча служба. Помагали нам гвардійці, пограничники, служба виконання наказання. Была работа в комплексе, план «Сирена», который многие в Одессе недолюбливают, потому что перекрывают, сработал эффективно на 100%. Все трое лиц, которые сбежали с тюрьмы, задержаны. У Білгороді-Дністровському копи викрили жінку, що вирощувала в себе вдома коноплю та мак. На садівницю наштовхнулися, відпрацьовуючи профілактичні заходи в рамках операції «МАК-2018». Вдома 37-річної жінки слідчі знайшли близько кілограма висушених голівок маку, а на городі – 200 рослин коноплі. На жінку відкрили одразу два кримінальних провадження – за зберігання та вирощування наркотичних рослин. Їй загрожує до 7 років в'язниці. Поліція розслідує обставини жахливого ДТП, в якому загинули 5 чоловік. Аварія сталася на трасі Одеса-Київ близько 4 ранку. Пасажирський автобус, що їхав до білоруського міста Гомель, на швидкості врізався у вантажівку, яка через несправність стояла на узбіччі. В поліції кажуть, водій мікроавтобусу і 4 пасажири загинули на місці. Ще 12 чоловік госпіталізували з різними травмами. Говорить водитель цього автомобіля, тому що
у него заглох двигатель, прекратил работу свою. И в результате движущийся автобус врезался в него уже сзади. Но я думаю, следствие уже будет ответить на все вопросы. Ізмаїльські поліцейські затримали жінку, що купувала крадені речі. На неї копи вийшли після того, як впіймали чоловіка, який ці речі викрадав. Тож тепер за придбання крадених колонок від музичного центру, ноутбука, телевізора та мобільника на правопорушницю чекає до 3 років позбавлення волі. Такими були поліцейські хроніки цього тижня. Побачимось незабаром на Першому міському.